Вітаємо усіх на нашому каналі. Що потрібно Україні, щоб вийти з групи? Презентуємо можливі варіанти. Чому зараз Україна на останньому місці, хоча й перемогла Словаччину? Усі нюанси регламенту чемпіонату Європи. І де дивитись матч Україна-Бельгія? Про це і не тільки у нашому випуску, прямо зараз. У Німеччині зіграні матчі другого туру Євро. Кожен як футбольне свято. Боротьба, інтрига, самовіддача і купа красивих голів. Те, що любить вболівальник. Друзі, як вам Євро? Пишіть про свої враження під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Збірна України відновлюється після надважкого матчу зі Словаччиною. Нагадаю, п'ятницю ми перемогли 2-1. А вже у середу матч життя на Євро. Україна-Бельгія. Вирішальна битва на стадії групового раунду. Чи пройде Україна далі? Як ви вважаєте? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Чекаємо на вашу думку. Матч Україна-Бельгія у Німеччині у середу у Штутгарті. Пряма аудіотрансляція на нашому каналі на Першому футбольному. Запрошуємо вас на трансляцію після 18-ї години за київським часом. Нас разом уже майже 150 тисяч на каналі, але ми чекаємо і на вас. Будемо коментувати, підтримувати і перемагати разом. А наприкінці цього випуску ми розкажемо вам, де дивитись матч. Наші суперники-бельгійці у суботу перемогли словаків 2-0. Після цього матчу ситуація у нашій групі вкрай заплутана. У групі І після двох турів усі команди мають рівну кількість очок по 3. Зараз ви бачите, як команда розташовується: Румунія, Бельгія, Словаччина і Україна. Перемога бельгійців відправила нас зараз на останню сходинку. Наступні матчі у середу: Україна, Бельгія, Словаччина, Румунія. Усі збірні мають шанс на вихід далі. Проте наш суперник – один із претендентів на перемогу на Євро. Команда, яка має третій рейтинг у світі. Я про Бельгію. Ну а чому Україна на останньому місці? Про це я зараз розкажу. Залишайтеся з нами. Нагадаю, що далі на Євро проходять команди, які посядуть перші і другі місця у своїх групах. Плюс ще 4 команди, які фінішують на третьому місці у групі. Таких третіх команд усього буде 6. І серед них за додатковими показниками будуть визначати 4 найкращі, які також пройдуть далі. Які шанси в України? Яке місце наша збірна посяде у групі? Що буде у разі рівної кількості очок у команд у групі? За якими критеріями будуть обирати? Давайте читати регламент змагань. Отже, якщо дві або більше команд в одній групі матимуть однакову кількість очок, то для розподілу місць є такі критерії. Перший – більша кількість очок, здобутих у матчах між цими командами. Друге – краща різниця забитих і пропущених м'ячів у матчах між цими командами. Третій пункт – більша кількість м'ячів, забитих у матчах між цими командами. Ну і вже потім будуть рахувати кількість жовтих карток, рейтинг збірних та інше. У вас, друзі, постає природне запитання. А чому ж зараз ми останні, хоча й перемогли Словаччину? Пояснюю, один дуже важливий нюанс регламенту, про який вам майже ніхто не говорить. Регламент, до речі, англійською мовою на сайті УЄФА. І його не просто треба перекласти через Google перекладач, а треба трішки включити мізки і знати англійську мову. Так ось, друзі, там є один дуже суттєвий нюанс. І все це, що я вам тільки що розповів про рівну кількість очок, за тими критеріями розподіляється лише тільки тоді, коли мається на увазі дві команди. Отже, якщо б Словаччина і Україна тільки дві команди мали по 3 очки, тоді б все це і працювало, тоді б ми були вищі. А якщо не дві команди, а 3 команди або 4 мають однакову кількість очок, тобто як зараз, і у Румунії, і у Бельгії, і у Словаччини, і в Україні 3 очки, 4 команди з однаковими показниками, то там пункти регламенту перезапускаються. І вже тоді рахується кількість забитих і пропущених м'ячів у всіх матчах. А у нас вона зараз найгірша, дивіться, мінус 2. У Словаччини 0, 2 забитих, 2 пропущених. У нас 2 забитих, 4 пропущених, мінус 2. І тому ми зараз на останньому місці. Так що, не дай Боже,
усі команди у нашій групі зіграють нічию і усіх команд буде по 4 очки, то ситуація так і залишиться. Ми тоді будемо четвертими і нікуди вже ми не їдемо, ні з ким не граємо. Але так не буде. Віримо в перемогу. Продовжуємо. Отже, які ж існують для нас варіанти надалі? Скажу одразу, що їх безліч. Пройти далі можна, навіть програвши Бельгії. Головне, нам не посісти четверте місце у групі. Якщо ми четверті, то все. Ніякі варіанти не розглядаються. Четверта команда нікуди не їде. Але нам потрібно, щоб додатково ще склалися обставини, щоб в інших групах зіграли так, як нам потрібно, щоб футбольна фортуна нам посміхнулася. І тоді ми почнемо все скрупульозно підраховувати. Отже, пояснюю. Розклади для збірної України. У всіх команд зараз у нашій групі про 3 очки. Усі команди можуть пройти далі. Кожна команда може посісти будь-яке місце. Що нам потрібно для того, щоб вийти з першого місця? Так ось, нам потрібно для того, щоб вийти з першого місця, перемогти Бельгію, ну а щоб румуни не виграли у Словаччини. Тоді ми перші і спокійно тренуємося. Вірите в це? Ні? Поїхали далі. Ми можемо вийти з другого місця. Для того, щоб Україні вийти з другого місця, нам потрібно що? Знову ж таки, перемагати Бельгію, а Румунія, щоб обігрувала Словаччину. Тоді ми другі і граємо на Євро далі. Поїхали далі. Третє місце, яке може нам гарантувати також продовження Євро. Так ось, для того, щоб вийти з третього місця, тут купа варіантів. А. Нічия проти Бельгії, а у матчі Румунія-Словаччина нічиєї не буде. Варіант Б. Поразка навіть проти Бельгії, а румуни при цьому обігрують Словаччину. Але при цьому в інших групах буде ще мінімум дві команди, які посядуть треті місця з найгіршими показниками, ніж у нас. А там рахуються очки, знову ж таки різниця забитих і пропущених м'ячів і купа ще додаткових показників. Тобто, для того, щоб варіант 3Б спрацював, треба, щоб відбулися певні події. Перелічую їх. Отже, Шотландія з Угорщиною грають нічию, Албанія не перемагає Іспанію, а Хорватія не перемагає Італію. Словенія програє Англії, а у матчі Данія-Сербія не буде нічиєї. Нідерланди обігрують Австрію з різницею на 4+ голи кращою, аніж Бельгія обігрує Україну. І Чехія не перемагає Туреччину, а Грузія не перемагає Португалію. Ух, що скажете, друзі? Який варіант вважаєте найбільш реалістичним? Які у нас шанси? Все заплутано? Ну та, щось є в цьому. Треба перемагати Бельгію. І грати далі. Віримо, можемо, переможемо. Ну що ж, друзі, зараз давайте спробуємо спрогнозувати. Дивимося, що GG нам пропонує на матчі Україна-Бельгія. Бачимо, що фаворит тут збірна Бельгії, але ми віримо в Україну. Ну і хоча б в нічию ми маємо зіграти. Дивимося, що нам пропонує GG на нічию. 4.28. Обираємо саме цей варіант. Віримо хоча б те, що ми не програємо. Ну і далі давайте спробуємо навіть на рахунок. Що прогнозуємо, друзі? Як ви думаєте, з яким рахунком? Шукаємо, багато бачимо цікавинок. GG пропонує різноманітні варіанти. Чи буде вилучення, чи буде пенальті, скільки буде кутових. Ну, а ми все ж таки шукаємо рахунок. Де у нас рахунок цього матчу? Ось, беремо 1-1. Бачимо 7-16 показник. Його ми і беремо. І робимо свій прогноз. Віримо в Україну. Перемагаємо разом. Вперед до перемоги. Ну і далі про те, де дивитись матч Україна-Бельгія. Це протистояння покаже медіасервіс Мегого і регіональні канали Суспільного. Дай Бог, щоб показали не так, як у першому турі. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючих поєдинків у компанії майже 150-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь і ви до нас. Анонси усіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Наші найближчі трансляції – у неділю Швейцарія-Німеччина, у понеділок Хорватія-Італія.
Ну і знову ж таки нагадую, друзі, для того, щоб збірна України продовжувала свою подорож Європою, грала і вигравала, нам потрібно посісти перше бажано і друге місце у своїй групі. Ну а якщо будемо вже треті, тоді ще і футбольна фортуна має нам посміхнутися, але ні в якому разі не четверте місце. На цьому все. Дякую за ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Нас разом вже майже 150 тисяч, будемо раді і вам. Чекаємо на ваші коментарі під випуском прямо зараз. Пишіть, ваша думка цікава і важлива для нас. Слава Україні! Більше позитиву! Переможемо разом! Героям слава! Ваш перший футбольний!